В Івано-Франківську розпочався четвертий чемпіонат України з шахів серед медичних вишів. Місто його приймає вперше. Таку можливість Івано-Франківськ отримав завдяки минулорічній перемозі команди медичного університету. Потрібно, звичайно, інтелектуально розвиватися. Медицина в цьому плані дуже сприяє і студентам, і людям взагалі. Шахи доповнюють в цьому плані. Тобто це свого роду такий тренінг, який дозволяє студентам краще розвиватися інтелектуально. До цих змагань Івано-Франківська команда інтенсивно готувалась. Тренування проходили тричі на тиждень. Все для того, аби перемогти своїх основних суперників – команду з Києва. Це розвиває тебе, розвиває мислення. Людина, ти зовсім міняєш свої точки зору, починаєш по-інакшому мислити, більше в щось углиблятися, по-інакшому точка сприйняття. Тобто, як для саморозвитку, крім медицини, бо ми і в медицині теж розвиваємося, як для саморозвитку – дуже хороша річ. Цьогоріч до Івано-Франківська приїхало 10 команд з усіх куточків України. У кожній з них по 3 учасника. Організатори турніру впевнені, це не тільки пропаганда здорового способу життя, але й можливість завести нових друзів. Приїхали з різних міст України, а це спілкування, це певні стосунки, це на перспективу дружні відносини, які завдяки цьому турніру вони з'являються. Це дуже важливо. Чемпіонат України з шахів серед медичних вишів триватиме упродовж 3 днів. Імена переможців стануть відомі вже 26 січня. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».